Півфінальні ігри чемпіонату України у дисципліні шашки 100 відбулися у Полтаві. Саме сюди приїхали близько 40 спортсменів з різних куточків нашої держави, щоб поборотися за путівку у фінал першості. Серед лідерів і полтавка Дарина Мосієнко, говорить головний суддя змагань Олександр Азаров. Мосієнко Дарина, вона вже, вважає, що чемпіон полуфіналу, тобто вона вже вибрала місце для фіналу. У неї рейтинг майже мастерський і в ближайше время вона стане мастером спорту. Юна титулована спортсменка розповідає про свій успіх. Весь турнір боротьба була дуже напружена та ніхто безкомпромісно, але мені вдалося зробити більше очків, ніж мої суперниці. І у цьому турі сьогоднішньому я виграла, і тому я займаю перше місце і маю змогу представляти нашу область на фіналі чемпіонату України серед дорослих. Фінал турніру відбудеться у грудні в Херсоні. Богдан Проскуров, Станіслав Авдєєв, Полтавське ТВ.